Смотри, какая погремушка. У житті 10-місячної Катрусі це вже третя фотосесія. От для Юлії Колобової робота з маленькими моделями – справа звична. Фотографією дівчина займається вже понад 6 років. Це насправді ніколи не було моєю мрією, але просто спробував, коли мені подарили фотоапарат, я спробувала, почала знімати подружок. Вот, поняла, что мне это очень нравится, начала пробовать, увидела, что, наверное, во мне есть вот какая-то, да, вот искорка, есть вот задатки художника. Свої навички Юлія практикувала у різних жанрах фотомистецтва. Але особливе місце в її роботі займають світлини з дітьми. У цьому напрямі вона працює вже протягом 2 років. І, з одної сторони, весело, а з іншої сторони, дуже ніжне, таке спокійне направлення. Мені кажеться, однозначно это тебя наполняет изнутри, вот тоже тем же добром и теплом, потому что детки тебе отдают это тепло, вот, радость. Втримати увагу дитини, викликати посмішку та піймати в об'єктиві камери – найважливіша. Справа ця відповідальна, адже фотограф дарує найцінніше – закарбовану мить та спогади. Це замечательна можливість запечатлеть самые положительные и такие трогательные моменты ребенка, его развития, потом в дальнейшем пересматривать. У роботі з дітьми, крім необхідних знань і вмінь фотографа, важливо дотримуватися певних правил. Це має бути определена температура, соблюдатися, щоб малышам було комфортно, ні жарко, ні холодно. То есть обязательно должен быть влажный воздух, увлажненный, обязательно обрабатываться перед каждой фотосессией комната. То есть это может быть или кварц, да, или бактерицидная лампа. Вот. И, конечно же, ну, должно быть все чистенько, весь реквизит обязательно должен быть чистый, выстиранный, да, детскими порошочками. Надто коли йдеться про фотосесію з новонародженими, цей напрям останнім часом набуває неабиякої популярності. При цьому, як наголошує фотограф, важливо зробити світлину у перші 2 тижні життя малюка. Малыши до 14 дней еще много спят, они эластичны, их можно уложить в разную позировку. Даже если их будешь перекладывать, они будут менее уже отвлекаться, ну, менее отвлекаться, да, на будут более спокойные в эти 14 дней. Уже после 14 дней могут уже начаться колики, и с этим тоже могут быть проблемы. Тож, професійний фотограф має володіти базовими знаннями з медицини. Крім того, що Юлія пройшла відповідні курси фотографів, вона й сама мати. Батьки впевнено довіряють їй своїх малюків. Приємно. Ні, взагалі не страшно. Він весь в маму. Мама фотомодель була коли-то. Всі от такі от дітські, дуже красиві фотографії. Мені дуже подобається. Коли отак укутують, класно. Як птенчик в гнізді. Ось таке мені подобається. Своїм досвідом Юлія охоче ділиться з колегами. В травні цього року вона організувала перший всеукраїнський форум для фотографів новонароджених, де секрети ідеальної зйомки розповідали у тому числі професіонали з Європи. Ці зустрічі, обіцяє Юлія, стануть традиційними. Мы сможем видеться раз в год, знакомиться, то есть это новые встречи, новые знакомства, обязательно какие-то новые эмоции. Отсюда черпается вдохновение. Мы знакомимся с новыми спикерами иностранными, которые просто с удовольствием делятся с нами информацией. Як і в будь-якій справі, успіх залежить від людини, її ставлення до роботи, до найменших дрібниць, бажання розвиватися. У професійний день фотографа Юлія бажає собі та колегам у першу чергу вдохновение. Вот это, наверное, самое главное, что нужно фотографу. Иногда даже смеются. Фотографу достаточно сказать: «Боже, какие милые, какие няшные фотографии, можно уже не платить деньги». От этого тоже черпается вдохновение. Вот, то, что ты понимаешь, что ты нужен, то есть ты как художник, да, как
человек творческий, тебе обязательно нужно черпать где-то это вдохновение. Марія Маракеляна, Олег Мовченюк, ТВ5.